На зв'язку через хвилиночку його і представлю. Дочекайтеся. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Зараз на зв'язку з моєю студією капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках Андрій Риженко. Пане Андрію, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Хочу, щоб ви прокоментували приємні для нас заголовки. Зараз я для вас їх зачитаю, а ви мені поясните, що ж, власне, відбулося з військово-морськими силами України. ВМС України відтіснили російський флот на 100 кілометрів від свого узбережжя. Відтіснили, відкинули, відбили. Яке слово з цих, які я назвала, найбільше відповідає дійсності? Що, власне кажучи, відбулося? Які сили були застосовані, за вашими оцінками? Ну, після того, як було влучено ракетами «Нептун» в крейсер «Москва» і знищено його 14 квітня цього року, то росіяни, вони, значить, з'ясували, що дійсно є така загроза застосування ракетної зброї. В операційному мистецтві НАТО це називається «Sea Denial Capability», це спроможність не допускати супротивника для виходу на певний рубеж. І вони знають досить гарно характеристики цього ракетного комплексу. І зараз для того, щоб забезпечувати блокаду або ізоляцію північно-західної частини Чорного моря, вони переглянули свої райони вогневих позицій для кораблів-носіїв ракетної зброї, як для стрільби по надводним цілям, так і для стрільби по цілям на узбережжі, на території України, і також для підводних човнів. І дійсно, останнім часом ми спостерігаємо, це десь останній місяць, що їх кораблі, вони фактично вже не наближаються до нашого узбережжя біля Одеси. Особливо тому, що раніше, в березні місяці, це була нормальна практика, коли вони фактично спостерігались з Приморського бульвару Одеси, кораблі російські, які наближались із метою висадки десанту, і з метою обстрілу нашого узбережжя. Зараз вони знаходяться біля Криму. Я хочу уточнити, вони наші відтіснили, чи вони самі відійшли? Ну, вони відійшли, тому що розуміють, що можуть отримати ракету в борт. Угу. Розумієте? Зрозуміло. Оце така арифметика військова. Тобто вони розуміють наші спроможності. Зараз, коли ще більше буде спроможності з підходом оцих ракет «Гарпун» берегового базування, то ця для них загроза ще більше посилиться. Оцініть, будь ласка, наші спроможності. І не тільки на сьогоднішній день, а, скажімо, на найближчу перспективу, місяць, два-три. У зв'язку з тим анонсуванням, які ракети, яка військова техніка буде поставлена в Україну? Ну, я хочу сказати, що в Російській Федерації зараз нам загрожує понад 20 ракетних кораблів і катерів. 11 з них стріляють ракетами «Калібр». Цих ракет небагато залишилось, але вони є. І вони є загрозливими для нас. Вони досить такі сучасні. Але їх не дуже багато у супротивника. Але у нього багато ракет берегового ще і корабельного базування, які можуть бути застосовані по надводним кораблям. Оце з точки зору розблокування північно-західної частини Чорного моря. Ця загроза є. Цифри я вам приводити не буду, тому що я точно їх не скажу. Це треба знати параметри оцієї операції, вони будуть, скажімо, закритими. Але то, що спроможності стало більше, це однозначно. І хоча то, що супротивник робить, навіть з відкритих джерел, то це зрозуміло, що вони зараз, по-перше, намагаються захопити оце Бухсько-Дністровський ліманний канал для того, щоб відновити судноплавство через Дніпро, захоплену ділянку річки Дніпро. І вже була така інформація, що вони там нібито намагаються щось там вивозити з міста Херсон окупованого.
І по-друге, вони зараз підсилюють свою присутність на острові Зміїни, опять же, для того, щоб готуватися для можливо майбутньої операції по десантуванню на південне узбережжя України, тобто Бессарабія, Одеса, Миколаїв. Тобто загроза десантування все-таки серйозна, і якщо наші не відіб'ють острів Зміїний, вона буде зберігатися. Я правильно розумію? Ні, то трошки не так. Остров Зміїний, його треба тримати нашого супротивника в напрягу. Стосовно цього острова, періодично треба туди стріляти якоюсь такою от вибухівкою, скажімо так, чи з безпілотника, чи там з артилерії, чи там з, наприклад, з системи залпового вогню. Тому що зараз противник має таку все ж серйозну перевагу на морі і в повітрі. І якщо ми цей острів ми можемо відбити, але супротивник має набагато більше спроможності зараз нанести вогневий удар по ньому. І, до речі, навіть не з кораблів, а з берегових своїх комплексів ракетних, наприклад, системи «Бастіон» або «Іскандер», або точка не доб'є, а от «Іскандер» і «Бастіон» доб'ють. От. І у них авіація також має перевагу там. Тому наше завдання зараз підсилювати наше узбережжя. А зараз дуже гарно, що ми чекаємо цей додатковий протикорабельні спроможності, як ракети і гарпун. У нас там є крупнокаліберна артилерія, вона також може бути застосована для боротьби з десантом. У нас є система залпового вогню, у нас є авіація. Тобто, там, в принципі, такий комплект сил, він сформований був ще на початку бойових дій, і зараз він підтримується. Зараз Одесу дуже допомагає міцність захисників Миколаєва, тому що вони фактично блокують всі намагання супротивника, як підійти до Одеси з східного напрямку, так і перерізати от той шлях постачання до Одеси з центральної частини України і з Києва, оця траса Київ-Одеса. Були такі намагання в березні, але вони були знищені нашими захисниками міста Миколаїв. Це їх дуже така серйозна мужність і дуже серйозна їх допомога Одесі, морської столиці України. Пряме питання поставлю. Тимчасово окупований Херсон, Маріуполь, Бердянськ. Чи можна говорити, що Україна поступово втрачає контроль над морем? Контролю там немає зараз. Азовське море зараз, нам контролю там ми не маємо. Тому ми закрили ці порти, до речі. Це правильне рішення, тому що, наприклад, якщо місто порт Херсон захоче торгувати, то його ніхто не прийме, тому що порт Херсон офіційно, порт приписки Херсон, він закритий Україною і ніхто з ним працювати не буде. А якщо буде, це елемент санкцій. Росія зможе використовувати їх лише для своїх потреб, для комунікації зі світом ніяк. Я думаю, що вони будуть шукати шляхи, як комунікувати з світом. Там такі є якісь там хитрощі, там, наприклад, перевалка вантажів на рейді, там, я не знаю, там того ж самого Криму, і подальше переброска вантажів там кудись. Таке було такі хитрощі, але я так думаю, що з військової точки зору контролю зараз там немає нашого. Але я думаю, що ми відновимо контроль над цими територіями і зробимо такі серйозні уроки, що дійсно ці території дуже важливі для нас. Вони дуже важливі для наших бізнес-партнерів, тому що бачите, зараз 12% ринку зернових, які займає Україна, вони виявились дуже важливими для світу. І зараз про це говорять і в Організації Об'єднаних Націй, і в Європейському Союзі, і в регіоні Чорноморському, і
в Африканському Союзі, багато де. Ну тут треба, щоб Україна з моря була захищена. І це дуже важливо. І ніякого іншого пріоритету бути не може. От. А ну, на жаль, там може бути такі помилки, але про це ми будемо казати після того, як повернемо контроль над нашими територіями приморськими. Питання ось яке звучить. Американський флот списує новіші корвети. Частина з них може бути передана військово-морським силам України. Це інформація зовсім свіжа. Одеська преса про це пише, зокрема, Думська. Я хочу, щоб ви прокоментували таку інформацію і можливість передачі корветів для військово-морських сил України. Ну, дійсно, така інформація є. Вона з'явилась десь 2 тижні тому назад в американській пресі, тому що ВМС США прийняло рішення вивести з бойового складу окремі кораблі і катери прибережної морської зони, тому що ну, їх концепт зараз вимагає мати кораблі океанської зони. Ну, такий, як от у них самий такий відомий їх бойова єдиниця, це есмінець типу Арлі Бьорк. Їх багато будується. Ну, один Арлі Бьорк коштує зараз ну, чуть менше 2 мільярдів доларів, щоб ми просто розуміли, про яку суму ведеться мова. А от кораблі поменше, які вони розробили десь там 10 років тому назад і побудували для прибережної зони, вони зараз виводять з експлуатації. Мова йдеться про так званий Littoral Combat Ship класу Freedom. Він нагадує от той корвет типу Ада, який будується для військово-морських сил. А корабель цей дуже сучасний, його водотонажність складає 3000 тонн, дуже висока швидкість, 45 вузлів. Він має спроможності як ударний, на ньому стоїть 8 ракет НСМ норвежсько-американських, там протичовнові спроможності, ППО. Але ну, перше треба ну, визнати, його вартість в Сполучених Штатах складає півмільярда доларів. Серйозно? Треба визначити, на яких умовах він буде переданий Україні, перше. Можливо, що він буде переданий в якості ну, донації, так безкоштовно, як допомога. По-друге, скільки він буде коштувати його експлуатація на рік? А на рік ну, це може коштувати також, ну, треба врахувати. Тому що, ну, наприклад, наш фрегат «Сагайдачний» коштував десь 3-4 мільйона доларів на рік. Тут може бути більше. От, треба, ну, це нормально, але треба ну, дивитися. Тому що ці кошти треба планувати. А от потім підготовка екіпажу. Там порядка 60 військовослужбовців. Треба розуміти, що це дуже висококваліфіковані фахівці. Там дуже сучасна техніка, їх треба готувати. І ну тут треба дивитися. Тобто, на це мотивацію. Питання не тижнів два, це питання пролонговане в часі, і треба серйозно ну, так, підходити так, до ну, і я вам скажу, я зрозуміла. Що зараз і ці кораблі вони діють ну не біля узбережжя. Ну отак, от для нас, а вони діють центральної частини Чорного моря поза межами. Зараз нам треба прикрити оці найближчі води. Тобто, для цього вони годяться, але ну це може коштувати багато. І в нас немає бази для цих кораблів. Тому що вони мають бути десь ну, ближче до глибокої води, а це ну, зараз там нічого немає. От давайте, поговоримо про концептуальні речі. Я зрозуміла, яке зараз стоїть тактичне завдання для Військово-морських сил України. А от я знаю, що у вас була ідея концепції москітного флоту і швидкого нарощування чисельності Військово-морських сил України. Так сталося, що вас відправили у відставку у 2020 році. І ця концепція, яку ви написали, яка мала втілюватися до 2035 року, не втілюється. Коли вона припинилася? Ну, дивіться, там дійсно оця стратегія, яка була ну, розроблена, її розпрацьовував штаб військово-морських сил і наземні експерти, вона першим етапом передбачала якраз створення москітного флоту. Чому? Тому що у нас ну, все залежить від коштів. Розумієте, у нас на рік 100 мільйонів доларів. От, на ці кошти можна побудувати певну кількість невеликих кораблів. От. Ну, фрегат коштує півмільярда, тобто це бюджет на 5 років.
У Росії таких коштів, наприклад, багато хто дивиться на Росію. У Росії 5 мільярдів на рік, тобто 50 разів більше. Тобто нам автоматично відзеркалювати ту позицію не можна. А ми подивилися, що у нас от є така сума, але це сума 100 мільйонів, це теж для нас це непогано. Це в 100 разів більше, ніж було 20 років тому назад для ВМС, от для порівняння, наприклад. Тобто йде також позитивне якісь зрушення. Але на ці кошти ми можемо побудувати невеликі кораблі. А тим більше, що зона зараз першочергової нашої уваги, північно-західна частина Чорного моря, вона 80 на 120 морських миль, вона невелика. Вона не вимагає великих кораблів з великою автономністю. І що цікаво, що корабель, наприклад, катер ракетний несе 8 протикорабельних ракет і коштує, ну, наприклад, 60-80 мільйонів доларів. І той же самий корвет несе тих самих 8 ракет, але коштує 400-300 мільйонів доларів. От. І на нього треба інша система базування. Розумієте? І ми зараз не кажемо про платформи, ми кажемо спроможні. Нам треба в морі, ну, наприклад, там 70 ракет протикорабельних. Ми їх ставимо на маленькі кораблі. Їх швидше збудувати. До речі, вони дешевше, їх швидше збудувати, вони більш мобільні. Я зрозуміла, так, да. І супротивнику їх важче виявити, тому що ну, крейсер «Москва» ми побачили дуже далеко, його знищили. Те ж саме буде ну, і з кораблем, якщо це великий корабель, наприклад, корвет, у нас їх буде там один чи два зразу. Ну зараз, в тих умовах, які зараз, ну, це буде ціль номер один для супротивника. Якщо говорити про те, які кораблі нам можуть бути поставлені від партнерів, ви відповідали за співробітництво зі Сполученими Штатами в той час і говорили про отримання патрульних катерів типу «Айсланд», так? Катери типу «Айсланд», да, вони виконують дуже важливу функцію в ближній морській зоні. Це, ну, от саме ми, те, що зараз би нам було потрібно, так? Ну, це один із кораблів. Його завдання, він має знаходитись, він має шукати супротивника. Це глаза і вуха ВМС. Він знаходить, дивиться за супротивником. Він може, ну, він мав, його завдання мали бути пошук знищення мін за допомогою таких спеціальних цих от роботизованих систем. Це можливо, це зараз є вже, технології це дозволяють. І він мог би супроводжувати там якісь конвої, але його треба доозброїти, тому що вони поставляли для нас без зброї, там було декілька варіантів. Наскільки мені відомо, то ці кораблі, вони, їх 4 одиниці, і вони залишились ну, в стані тимчасового озброєння от старенькою гарматою 25 мм, ще з часів там дуже таких далеких. От. А нової зброї там не було. Там має бути і ракетна зброя короткого радіусу дії, там має бути зенітні автомати протиповітряного дії. От. Вони дійсно дадуть цьому катеру бойової стійкості і спроможності також навіть ну, нейтралізувати такі ж катери, як ну, свого класу, наприклад, російський «Раптор». Ми знаємо, що вони вже активно використовують і... є так, також вони зараз, навіть коли ми там знищили «Раптори», вони зараз беруть інші катери, такі от 10-метрові швидкоходні катери. «Айленд» мог би з ними справитись дуже серйозно. Ну, якщо дуже важко, наприклад, там йде навала от десанту, то от навіть от по цим кораблям, оцими ракетами короткого радіусу, ну, може діяти цей корабель. Він дійсно не знищить такий корабель, але він може нейтралізувати, якщо влучив ну, таку якусь критичну частину його, як ходовий місток, або в цій носовій частині знаходиться танковий відсік, в якому знаходиться техніка, він може заблокувати оцим вистрілом ракетним. Тут, якби... В мене останнє дуже коротке питання і коротка відповідь, якщо можна, бо я маю переключатися на наступного спікера. Масштаби катастрофи від замінування акваторії морської. Що ви мені про це скажете? Ну, дивіться, значить...
Ну, треба оцінювати опять, треба дивитися, що які що, проводити розвідку по маршрутам оцих от конвоїв, які можуть бути. Тому що ну, ВМС вони поставили морські міни з початком бойових дій, але це було зроблено в межах територіальних вод і поза межами рекомендованих шляхів. І було видане оці от, повіщення мореплавцям. А потім там також з'явилося багато-багато іншого. От бачите, от міна оця, таке, ну, вона точно її там не ремонтувала останні 20 чи 30 років. Угу. Оце також цікаво подивитися, який у неї от номер цього виробу, там, де вона взагалі, там, откуда її походження. От було б цікаво бачити. Ну, це дуже-дуже старенька міна. От я ну, не буду там нічого казати, думаю, фахівці розберуться. Я знаю, що турецькі ВМС, вони після того, як знайшли такі міни біля турецького узбережжя, румунського і болгарського, вони там робили певне розслідування. Ну, я думаю, що по офіційним каналам це буде доведено одного дня, откуда ці міни, як вони там попадають. Ну, це дуже серйозне питання, треба враховувати, якщо ці конвої, коли вони підуть, треба протимінне забезпечення 100%, інакше це може бути ну, загроза для оцих суден, які повезуть цей вантаж зернових. Дякую, спасибі. Дуже цікаво з вами було поспілкуватися. Андрій Риженко, капітан першого рангу Військово-морських сил України, капітан запасу і колись заступник начальника штабу ВМС України.